Смерть на дорозі. Чергова ДТП забрала життя двох жінок. Аварія сталася на 262-му кілометрі автошляху Київ-Одеса в Ульяновському районі. Водій автомобіля «Мазда» на швидкості не впорався з керуванням, у результаті чого врізався у напівпричіп фури «Рено», який стояв на додатковій смузі. У результаті дорожньо-транспортної пригоди загинули дві молоді жінки – пасажирки легковика.